Без даху вимушено живуть мешканці двоповерхового будинку у Знам'янці. Ремонтувати покрівлю почали ще в грудні минулого року. Шифери зняли, а новий не постелили. Не встигли. Відтак бюджетні кошти повернулися розпоряднику. Тепер продовжити ремонт комунальники не можуть, чекають на нове фінансування. Люди ж після кожного дощу вичерпують з осель калюжі. Чи компенсують їм збитки, дізнавалась Юлія Бабак. Мокре. Воно бігло, як із крана. Я вчора злякалась, почула, думала, що хтось з крана. В кухні у пані Раїси вода зі стелі й досі стікає. Після дощу за ніч набігла повна миска. Через мокру стелю пенсіонерка світло не вмикає. Боїться, що закоротить. Її не можна включати. Я боюся, щоб... Там же ж проводка. По кісточки води було і у сусідів Раїси. Потоп зняли на відео. Це кошмар. Потоп. Двоповерховий будинок на 16 квартир затоплює кілька років поспіль. Раніше через старий дірявий дах, тепер через його відсутність. Покрівлю тут почали ремонтувати 2 місяці тому. Старий шифер зняли, а новим вкрити не встигли. Через закінчення року скінчилося фінансування. Тепер у спальні знам'янчанин Юрій боїться спати. Від затікань стеля провисла. В будь-яке час він може впасти, цей потолок. Там, якщо будуть ще продовжувати щось, то точно проваляться, будуть тут всі ремонтники. І опасно ж тут же знаходитися. Крім затоплених квартир, через розкритий дах нині будинком гуляє ще й вітер. Мешканці гріють вулицю. Скільки платитимуть за газ в січні, ще не рахували. Я на першому живу етажі, але у нас квартира холодна. І розход газу намного більше, а нашої пенсії не хватить, щоб оплачувати. Цьому будинку понад 80 років. Покрівля давно потребувала капремонту, але навіщо його почали взиму, люди не розуміють. У міськраді пояснюють, аби не втратити виділені у 19-му році гроші. Всі кошти заново перерозподіляються на нові об'єкти. І не було, скажімо так, гарантії людям, що ці кошти їм виділяться в цьому році. Відремонтувати дах повністю комунальники не встигли в грудні через часті дощі. Невикористані кошти повернулися до бюджету. Їх обіцяють знову виділити на найближчій сесії наприкінці лютого. Збитки через протікання має сплатити підрядник, бо неякісно вкрив дах плівкою. Виконавець робіт говорить, нікому нічого не винен. Ви компенсуватимете збитки? Нічого нікому компенсувати не буду. А хто винуватий в тому, що протік дах? Погодні условия. Хто ж насправді винен у затопленні квартир, з'ясовуватиме спеціальна комісія. Її в Знам'янській міськраді вже формують. Аби, напевно, отримати компенсацію, юристи радять мешканцям відстоювати свої права у суді. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN.